вбудовані функції Microsoft Excel. Чи є в Excel можливість зробити так, щоб кожне нове слово рядка починалось з великої літери? Звичайно. Цій меті в Excel служить спеціально вбудована функція Proper або Propnotch. Їй і буде присвячено це відео. Це функція для роботи з рядками. Вона робить першу літеру кожного слова, з яким працює, великою. Всі інші літери становляться малими. Небуквені символи залишаються без змін. Але з цією функцією не все так просто. І в деяких випадках її застосування може привести до несподіваних результатів. І зараз я поясню чому. Розглянемо приклад. У стовпці Б знаходиться список працівників умовного підприємства. Він жовтого кольору. Наше завдання – привести ці дані до одного формату. Для цього в блакитній клітині C2 напишемо формулу. Знак рівняння, Proper, в дужках B2 та натискаємо Enter. Протягуємо формулу вниз до клітини C5. Дивимось на результати. Спочатку подивимось на рядок 2. Прізвище Шевченка було написано великими літерами. Тепер написано малими з великої літери. Те, що нам треба. Рядок 3. Котов. Все було написано малими літерами. Тепер все без помилок. Вірно. Рядок 4. Подвійне прізвище тепер написано вірно. Зверніть увагу, що перша літера після дефісу Д стала великою. Рядок 5. І тут сталося щось незрозуміле. Перша літера після апострофу стала великою і в імені, і в прізвищі. Чому так сталося? Справа в тому, що функція Proper, Propnotch, завжди робить великою першу літеру текстового рядка і всі літери, що йдуть за небуквенними символами. Тому після апострофу в нас і виникла помилка. І цю особливість роботи функції Proper треба враховувати при її використанні в формулах. Якщо у вас російська версія формул, то замість Proper ми пишемо Propnotch. Формула буде виглядати наступним чином. Знак рівняння, Propnotch, в дужках англійською B2. Натискаємо Enter. Протягуємо формулу вниз до клітини C5. Результат той самий. Для зміни регістру в Excel є ще дві вбудовані функції. Це Lower, строчно, та Upper, прописне. Посилання на їх огляд зараз з'являться в правому верхньому куті вашого екрану. Якщо у вас залишились питання по роботі функції Proper, Propnotch або взагалі по роботі з Excel, залишайте їх в коментарях під цим відео. А на сьогодні усе. Побачимось!